Позачергові вибори до Верховної Ради відбудуться вже цієї неділі. За даними соцопитування, яке провів фонд інноваційних проєктів, четвірка лідерів, які проходять до парламенту, залишається незмінною. Перше місце прогнозують партії «Слуга народу», у неї майже 42%. На другому місці – опозиційна платформа «За життя». Їй віддають перевагу більше 15% виборців. Далі – «Європейська солідарність» – майже 8% та «Батьківщина». Її хочуть бачити в парламенті трохи більше 7%.